Ну і одразу про те, що відбувається от прямо зараз в Україні. Ну як прямо зараз? Протягом сьогоднішнього дня відбувалося і матиме наслідки ще на декілька днів, тижнів, місяців, років. Хто зна? Справа в тому, що Рада може відправити у відставку віце-прем'єр-міністра з питань відновлення Олександра Курбакова, віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції Ірину Верещук, міністра юстиції Дениса Малюську, міністра аграрної політики Миколу Сольського, одного з членів Рахункової палати, під питанням звільнення генпрокурора України Костіна. Наскільки це глобальні зміни, потенційні зміни? Чи є вже підтверджена інформація щодо того, що дійсно ці зміни відбудуться? Як швидко? Ну і які наслідки? Про це і інше з ведучим телеканалу «1 плюс 1» Євгеном Пліїнським спілкуємося. Євгене, привіт. Привіт. Привіт, Володимире. Радий тебе бачити, радий тебе чути. Ну давай, як журналісти, будемо з тобою це обговорювати, тому що ми давай. З тобою не політичні експерти. Да, мені насправді самому цікаво, що відбувається. Варіантів, от я коли там готувався до нашої розмови, я почав розбирати, що пишуть народні депутати. Ну там така конструкція, що ну наче звільняють всіх на всіх, міняють і логіки в цьому, ну, поки що ніхто не розуміє. Тобто кожен народний депутат намагається спрогнозувати свій формат змін в уряді від, от я навіть виписав, да, всі прізвища, які різні депутати, різні чиновники вже звільняють. Малюську звільняють, Кубракова з найємом, Верещук, Ірина віце-прем'єр, Кулєву з Міністерства закордонних справ, генпрокурора Костіна, прем'єра Шмигаля звільняють, Міністерство культури взагалі ліквідовують, є така версія, Міністерство освіти лісового Оксана теж звільняють. Ну тобто перелік комбінацій, він ну, за ці дні настільки великий, але головне питання, для чого це робити? І що намагається побудувати Офіс Президента, який, ну ми ж розуміємо, хто насправді зараз диктує політику і вектор прийняття рішень в країні. Що Офіс Президента цим хоче зробити? Оце головне питання, на яке потрібно шукати відповідь. Якщо брати прем'єр-міністра Шмигаля, ну це дійсно прем'єр, який в Україні вже встановив рекорд перебування на посаді 4-го березня 2020 року Шмигаль був призначений, і він вже більше 4 років. П'ятий рік пішов, коли Шмигаль на посаді. Стільки прем'єрів в нас не сиділи. Але Шмигаль, він зайняв таку нішу, що вона влаштовує Офіс Президента. Шмигаль не грає в особисту політичну гру, Шмигаль виконує завдання, які перед ним ставлять. І от якщо послухати Ярослава Желєзняка, то він відкрито говорить про те, що урядом керує Офіс Президента настільки, що навіть там радники голови Офісу можуть нарізати задачі і ставити якісь плани по роботі уряду, навіть вони, навіть на такому рівні. Чому відбувається це перезавантаження? Ну, мабуть, це частина тієї, ну, того перезавантаження влади, про яке говорив президент Зеленський. І тут є певна логіка, деякі міністри, можливо, там засиділись на своїх посадах. Той самий Денис Малюська, він на своїй посаді ще за часів прем'єрства Олексія Гончарука. Говорять теж про те, що йому пропонували якусь посаду в Офісі Президента. Чому захиталось крісло під Кубраковим? Ну, ми ж пам'ятаємо, що там ще кілька років тому Кубракова і Федорова називали головними людьми і максимально наближеними до Володимира Зеленського, на яких він спирався, тому були створені ці два міністерства монстри, Кубраков Міністерство інфраструктури відновлення, і там такий дуже довга назва його міністерства, і він був віце-прем'єром і залишається віце-прем'єром, і те саме з Федоровим, з Міністерством цифрової трансформації і інновацій. Тобто це два таких супер міністерства, які
відчували, що вони мають особливий статус. І отут під Кубраковим захиталось крісло. В одній з версій це те, що він разом з Найємом дуже наблизились до західних партнерів. По іншій версії, це невдоволення тим, як відбувалася реалізація захисту нашої енергосистеми, чим безпосередньо керував Мустафа Найєм. Тобто певні питання можуть бути. Але тут те, що ми з тобою, як журналісти, маємо розгадати, це а на кого міняти цих людей? І навіщо міняти? Якщо та версія, про яку каже Желізняк, про те, що всі ми так керує Офіс Президента, то який сенс змінювати людей? Просто щоб продемонструвати, що ми готові міняти, і в нас незамінних немає? Ну окей. І знову ж таки, остаточної конструкції, кого на кого змінять, ми не бачимо. От, яка твоя думка? Ти реально вважаєш, що такі зміни зараз відбудуться? Дивись, просто тільки з моменту початку повномасштабного вторгнення, на моїй пам'яті, Кулебу начебто мали звільнити з його посади щонайменше двічі. І жодного разу це не відбувалось. Ну, тобто, залишалось виключно чутками. Не знаю, чи це зміна позиції на якомусь етапі, чи ні. І такий варіант може бути, тому що так само теж ми вже кілька тижнів, місяців чуємо про можливу відставку генпрокурора Костіна. І вже з'явились гучні анонси про те, що його місце може зайняти Олег Кіпер, який зараз керує і очолює Одеську військову адміністрацію. І до цього Кіпер був керівником Київської прокуратури. І що кажуть, що він такий реальний кандидат, пішли там ЗМІ якісь анонси. Але знову ж таки, наскільки це реальний сценарій, чи це якась теж хтось веде гру проти того самого Костіна, або навпаки проти Кіпера, розганяючи в ЗМІ інформацію про його можливе призначення, ми не розуміємо. Є кілька людей, які розуміють, що може відбутись з урядом найближчими днями, там тижнями і з тією самою Генеральною прокуратурою. Ми знаємо приблизно, хто ці люди. Чого потрібно міняти того самого генпрокурора? Того, що там із того, що пишуть, що Костін дуже часто десь знаходиться у відрядженнях і мало часу проводить в Україні, і щось там не так працює, як бачить його роботу хтось. Є варіант. Ми ж розуміємо, що всі ці посади, це політичні посади. В умовах війни монополія на прийняття рішень, вона точно знаходиться не в уряді і не в офісі генерального прокурора, а в офісі президента. Тому поміняти людей на одних там слухняних, на інших слухняних, це право центральної влади, це право офісу президента, таке може бути. На кого можуть змінити Дениса Шмигаля? Те, що цікава історія, ми ж чули, що кілька місяців тому писали, що пост прем'єра може зайняти Оксана Маркарова, яка зараз є там послом Сполучених Штатах. Була така інформація, що ледь не наприкінці там минулого року це може статись. Чого теж не відбулося. Зараз пишуть, що ледь не голова Офісу Президента Андрій Єрмак може бути призначений на цю посаду. До речі, у нас і коментарі наших глядачів. Є постійний глядач, агент НАФО, пише, до речі, чому б не призначити Єрмака офіційно прем'єром, зробити де-факто де-юре? Існує і така думка. Знаєш, теж робоча, робоча конструкція абсолютно. Можна призначити, чому б ні? Да. Мені здається, як мені бачиться ця ситуація, якщо навіть зараз назрівають якісь зміни, і вони відбуватимуться надалі, то в цьому списку на тлі загального галасу хтось намагається зробити якусь особисту вендету з кимось. Те, про що ти казав. Можливо, певні зміни вони навіть не намічалися, але зараз їх розкручують, гайпують саме на них, для того, щоб, політичних балів якихось заробити. А скажи, будь ласка, західні партнери України наразі вимагають від нас якихось схожих змін або щось на кшталт такого? Як ти вважаєш, як ти чуєш? Те, що ми знаємо
з меморандуму з МВФ, те, що в нас підписано, в наших зобов'язаннях є це перезавантаження Бюро економічної безпеки, перезавантаження податкової, перезавантаження митниці, і це більше стосується там економічного блоку і безпекового. По уряду я не чув, щоб хтось говорив, що до нас є якісь вимоги. Тут головне, щоб економічний блок, він виконував свої зобов'язання, і от там міністр фінансів Сергій Марченко, до речі, до нього немає з боку наших партнерів ніяких питань, тому його прізвище навіть не фігурує в переліку тих, які можуть потрапити під зміни, під перезавантаження. Тому я не чув, щоб наші партнери щось говорили про уряд або про Генеральну прокуратуру. Це суто наша внутрішня історія, яку ми самі тут розігруємо. Але мені здається, що для українців, для всіх нас це взагалі не має ніякого значення. Тут головне питання не в тому, які прізвища там на тих чи інших посадах в Європі. Європейці не знають прізвища там своїх прем'єрів по інфраструктурі, там по фінансам, по інших напрямках, тому що для них це не важливо. Для них важливо, щоб їх там лікарня працювала, щоб курс валюти був і ціни на паливо були, як в Сполучених Штатах зараз. Да, головний критерій політичної боротьби — це вартість бензину і дизеля, і це впливає на настрої населення. Тому для нас нічого не зміниться взагалі. Для українців від того, хто буде очолювати Міністерство інфраструктури, це Міністерство Монстр, або чи об'єднають там Міністерство культури з якимось іншим міністерством. Для нас це не важливо. Для нас важливо зараз це просто розуміння політики в державі, розуміння наявності фінансів в країні на те, щоб українці там отримували свої виплати, і йшла нормальна співпраця з партнерами, щоб реалізовувалися ті проекти економічні, в тому числі, які потрібні для виживання і для ведення війни. Оці речі нас хвилюють. А які там прізвища? Ну, байдуже, ми ж всі розуміємо, і ми з тобою про це вже сьогодні згадали, що політику в державі визначає сьогодні Офіс Президента. Одноосібно президент приймає там більшість рішень. І це нормально, тому що країна в умовах війни, Верховний Головнокомандувач приймає ті рішення, які він бачить як Верховний Головнокомандувач. Уряд не самостійний, ну це факт. Хоча б де юре ми парламентсько-президентська республіка, і саме уряд разом з парламентом мали б визначати політику в державі і приймати рішення, але де-факто все навпаки у нас відбувається. Тому тут Ми ростемо, Україна росте, ми на якомусь етапі досягнемо певного рівня бюрократизації, я зараз в позитивному контексті кажу бюрократизація. Тобто тоді, коли ми не будемо прив'язувати певні дії до певних конкретних особистостей. Ви виконуєте свою функцію, молодці, як вас звати, друге питання, третє питання. Але наразі в умовах війни хочеться зі своїми, чіплятись за своїх. Ну, ти правильно дуже кажеш, да, ми рухаємось до того, що система має працювати автоматично, і ніхто не має чути якісь прізвища, і це дуже круто. Але поки що, на жаль, в нас те, що ми з тобою зазначили, да, в нас відсутність яскравих прізвищ в уряді не означає автоматичну систему роботи, а означає просто, що не ці люди приймають рішення. Поки що система ручного керування, але поки списуємо на них. А, давай так, обговорили можливі зміни, які відбуватимуться зараз, а можливо і просто якісь там майпування політичні, але згодом зможемо обговорити і безпосередні зміни, якщо вони відбудуться. Наразі я тобі дуже дякую. Євген Приїнський, ведучий каналу «Дякую тобі», долучався до нашого етеру. Дякую тобі дуже.